Вітаю всіх шанувальників української пісні. З вами я, Лідія Грагулєва. І сьогодні ми будемо говорити про розвиток спорту з Ігорем Грагулєвим, громадським діячем. Я вас представила, громадський діяч, хоча ви підприємець успішний і займаєте велику увагу, спорту приділяєте. Чому? Ну, по-перше, доброго дня. Да. По-друге, громадський діяч, підприємець, дуже велике дякую за таке моє представлення, що успішний підприємець, да, бо самому оцінити це дуже важко. А громадські діячі спорту, ну так склалося, да, спорт дуже багато надав мені у житті, да, спрямував мене, навчив багато чому там, ну, добиватися цілей, там, планувати, йти до своїх там перемог чи за своїми цілями. Основна наша мета, щоб той спорт, який нам достався, да, із Радянського Союзу, щоб всі ці традиції, вони були збережені, вся ця тренерський досвід, він передавався наступним поколінням, і через деякий час, коли все-таки Україна стане на ноги, можна було спиратися на ту школу спортивної слави, яка вона є. Тому от і займаюся цією діяльністю. Ну, такі благородні цілі. Цей рік особливий. Після карантину нарешті проходять Олімпійські ігри. Херсонщина представлена 6 спортсменами. Як ви оцінюєте склад? Ми мали би кращий потенціал? Ну, якщо дивитися на якби основу, да, тобто, що є тим, що дає змогу будувати і планувати, ну, будь-якої діяльності і в будівництві, і в підприємництві, і в спорті в тому числі. Це одностайно, це перша ланка, це дитячо-юнацькі школи, секції з різних видів спорту, вони надають основу молодих хлопчиків і дівчат, які хочуть розвиватися в фізичному напрямку, фізкультурному якомусь. Да? Далі це побудова вже йде, коли ці талановиті дівчата проявляють себе на міських, на обласних змаганнях, далі на всеукраїнських. Ну і вже, ну, залежить дальніша спортивна судьба від того, якщо батьки наполягають на чому, чи можуть там, давай краще вчись, будеш там інженером, да, або менеджером, або юристом. Або, да, дійсно так складається, що, може, спробуєш бути талановитим, ну, талант є, хист є, да, давай спробуємо в спорті. От, то, ну, дуже багато залежить від цієї основи, і це то, чого нам дійсно, ну, не вистачає. Да. З одного боку, ми бачимо, у нас є школа, у нас є фінансування тренерів по видах спорту, але дуже відстає від сучасних вимог спортивна матеріальна база. Її дуже не вистачає по всіх видах спорту, на жаль. І на цьому було треба зробити якийсь, ну, висновок для того, щоб закладати у майбутнє. Інше питання проблемне, яке дійсно, ну, от ви зараз сказали, що у нас є 6 ліцензій. Да, слава Богу, не всі навіть області України мають таку кількість, хоча це і не дуже багато. Але якщо розкласти і подивитися, то 6 ліцензій, 3 – це нова Каховка. Да? Тобто десь особистий приклад міста Нова Каховка, керівництва, там, підтримки депутатів, де є цілеспрямовані дії, є програми розвитку, там, легкої атлетики, стрільбі з лука. Да? Тобто там от, 2 легка атлета і спортсменка по стрільбі з лука Анастасія Павлова. Тобто вони представляють Херсонщину. У нас, на жаль, повністю провалилися веслувальники, да? І байдарка каної, академісти. Ну, тут, може, більш була проблема вже дорослих збірних, коли вони готувалися в складі екіпажу і десь не витягнули цей результат самі тренери збірної команди України. Але от за ту ж академічне веслування з 24 штатних спортсменів збірної, які їздили виборювати ліцензії, 8 було херсонців. Тобто 1/3 Херсонщини була представлена у цьому виді спорту. Ну, а найбільш
основною проблемою для спортсменів, ну, на мій погляд зараз, це то, що виїжджаючи в збірні області, вже 10 років незмінно спортсмени отримують на харчування добові в розмірі 60 гривень на добу. Це, ну, дуже маленька сума. І за цією, можна казати, проблеми, ми не маємо 7-го спортсмена, представника Херсонщини. Стас Ковальов, він зараз представляє Україну, це єдиний екіпаж веслярів-академістів, які зараз в Токіо, у них завтра відбудуться вже попередні старти, але він зараз захищає місто Київ. Тобто ціна питання на самому, ну, дійсно, от, і при спілкуванні. Тобто він покинув Херсонщину буквально за місяць-півтори до здобуття ліцензії. Тобто от останні 12, ну, Стас займається 12 чи 15 років, покладено зусиль Херсонщини, наш заслужений тренер Олег Іванович Волощук, це його спортсмен, да, і ми залишилися без ліцензії, бо ціна питання була, що у місті Києві харчують спортсменів 520 або 540 гривень на добу, а Херсонщина... Це кошти може виділяти місцева влада? Це ці кошти закладаються в бюджеті. Да, ну, кожен рік обласне управління формує бюджет свій, дає запроси, запитання до видів спорту, федерації, формують, школи формують і подають. Ну, в зв'язку з якимись адміністративними, ну, проблемами, будемо так кажете, знаходяться відмови, що, ну, харчування буде залишатися на тому рівні, на якому воно є. На жаль, це так. У нас дуже багато видів спорту розвивається. Які представлені на Олімпіаді і які б могли ще бути представлені? Ну, у нас представлені, як я казав, легка атлетика. Це Ірина Новожилова і Глеб Піскунов, вони метають молот. Да? У нас представлена вільна боротьба Белінська. Це жіночий вид спорту, і він отримав олімпійські ліцензії. На протязі останніх 4 років жіноча вільна боротьба дуже стрімко розвивається на Херсонщині. Це Просторов, дуже талановитий спортсмен, який постійно підтверджує свої намагання. Да? Це стрибки на батуті. От, дуже цікавий вид спорту, дуже технічний, і ми маємо сподівання, один спортсмен з України отримав ліцензію, це він. І шостий – це також представник легкої атлетики, це наш заслужений вже спортсмен, для якого, мабуть, це третя Олімпіада, якщо не помиляюсь. Це Андрій Проценко, він один із лідерів світу, да, з стрибків у висоту. Тобто в нього в арсеналі є і стрибок на 2,40, якщо я не помиляюсь. На жаль, академічне висловлення цього року не отримало ні одної ліцензії. Херсонщина, да, байдарка каної Херсонщина теж не отримала. Постійно претендують спортивна гімнастика, да, у нас традиції дуже гарні. І у нас один із талановитих хлопців приймав участь у чемпіонаті Європи, але це якось так склалось, що далі не потрапив у команду. Ну і... Тобто владі є над чим задуматися? Ну, традиції є, і тренери все одно працюють, тому треба, як от ми з вами попередньо спілкувались, да, то треба все-таки оці програми, які є, розвитку спорту, да, дійсно зробити з такими вірними, стратегічними цілями, да, і щоб мета була така, щоб результат дійсно базувався на тому, що ми маємо, підкріпляючи його здобутками і матеріальною базою. Тоді буде впевненість у тренерів, вони будуть бачити, що у них є там човен, там, да, або брусі, або сектор там якийсь, да, і тоді вони будуть, ну, розуміти, що ми працюємо, да, і от нам є куди рухатись. Перше цього року визначається день тренера. Це від тренера дуже багато залежить, бути спортсменом чи не бути спортсменом. От як ви оцінюєте тренерську школу на Херсонщині? Ну, вона на дуже високому рівні, це навіть беззаперечно. Тобто це може стати окремою інвестиційною програмою Херсонщини спорт? Ну, одностайно так і є. Не дивитись на нього, це як на збитковість, якесь, що менше вартість. Якщо інвестувати, якщо ми маємо тренерську школу, велику базу, по суті, і природну, ми можемо отримати велику школу нових спортсменів. Зараз є проблема, да, збереження або реформування, або
оптимізації, як от вже там третій чи четвертий рік, якісь йдуть спроби, да, змінюються там депутати, змінюється керівництво там області і міста, і постійно йдуть якісь дії з метою зробити оптимізацію шкіл. Ну, і при цьому кажуть, що тренери, вони сумісники, вони працюють у ДЮСШ, а тут ще у ШВСМ, і там вони отримують багато зарплатні. Так, дійсно, деякі тренери встигають так, да? І це, ну, якісь запитання, що ой, отримує гроші в трьох містах чи в двох, да? І живе як сир у маслі. Ну, треба пам'ятати ще, що насамперед тренер – це одиниця, яка працює із спортсменами. І якщо його направляти до результатів, а не маніпулювати у цим усім, то якщо у тренера є бажання, він буде встигати робити в трьох містах. Але якщо він бачить, що йому не треба скакати з міста на місце, бо там є там достойна зарплата. Даже зарплата достойна. Кабінет міністрів там, да, то є все владнава і заробітна платня у тренерів достойна. От. Але якщо ти знаєш, що на ШВСМ є там можливість виходити на воду, значить треба бути на ШВСМ. Там ДЮСШ там номер 6 там якийсь умовно, да? А там є бігова дорожка. Тобто мені там одне тренування там, а потім треба туди. Да, сумісництво воно таке, таким чином базується, щоб використовувати всі ті бази, які є. Да? І друге – це різні покоління спортсменів, які там, ну, тільки прийшли займатися, або вони там вже члени збірної команди області чи України, да, і там треба теж це враховувати. Тому якщо надати можливість сказати там, да, тренери, от тут працюємо отак, отут отак, да, від вас потребуємо результату, що вам для цього треба? Вони скажуть там то-то, то-то, все, ми працюємо. А якщо тільки звинувачувати, що вони, ну, там, працюють, да, і вони сумісники, ну, це не... Не аргумент на самом деле. Школа вищої майстерності. Що сьогодні представляє заклад? Який його потенціал цього закладу? Потенціал дуже великий. На жаль, ну, Олексія Володимировича Мотова немає, директора. Да? Ми з ним з першого дня, як він зайняв цю посаду, співпрацюємо над цим. Дуже багато зроблено із попередньої каденції обласних депутатів. Це комунальний заклад обласної ради, відремонтовано готель для спортсменів. На жаль, ковідні ці перепони вони стали, ну, дійсно такою проблемою. Нам вдалося за короткий час ще до пандемії налагодити співпрацю із країнами Прибалтики. Ми отримували делегації із Литви, ми отримували делегацію із Азербайджану, де також є одним із основним напрямком веслування і на байдарках каної академічне. І робили обмін делегаціями. Наші спортсмени їздили туди на змагання. Да, і ну, потенціально ми знаємо, що така школа, ну, має дуже велику перспективу розвитку. Подано проєкт, да, для розвитку легкоатлетичного стадіону, стрибки у висоту, у довжину, у висоту з шестом, за сприяння Всеукраїнської федерації легкої атлетики, за підтримки там обласної ради депутатів, то можливо цей проєкт все-таки він буде зроблений. Над цим працюємо вже 3 роки. Да? І от у цьому році буде зрозуміло, як він профінансується. Більша частина – це гроші держави в допомогу, і 10% повинна профінансувати Херсонщина. Сподіваємось, що це буде. Також ми працювали ще за каденції керівника державної адміністрації Гусєва Юрія Веніаміновича над тим, щоб в цілому комплекс школи вищої спортивної майстерності доробити, оснастити на сучасний лад. Для спортивної спільноти немає ніякого секрету, що є аналогічна школа, як це Близнець, да? Вона знаходиться у Литві, в місті Тракай, один в один, така ж споруда, але її оснащення на сьогоднішній день, ну, вона відповідає всім вимогам, там постійно залишаються і приїжджають на тренування збірної Польщі, і Германії, там, да, Греції,
там проводяться змагання міжнародні. Підтримка місцевої влади і розуміння, що треба вкладати, то це допомагає розвитку. Тому що той же готель, він заробляє гроші, тому що залишаються спортсмени, вони харчуються, вони живуть. Ці гроші потім йдуть на розвиток самої школи. Сподіваємось, що після проєкту легкоатлетичного стадіону школа вищої спортивної майстерності отримує подальший розвиток по інших видах спорту, тому що їх там аж цілих 12, які пріоритетні у нас на Херсонщині. Що б ви побажали шанувальникам спорту і тим, хто буде дивитися за Олімпійськими іграми? Ви за кого будете вболівати? За Україну, так. У мене, може, за якусь конкретну спортсмену? За херсонців однозначно. Це і Просторов Микола, дай Бог, що дуже гарно він стрибає на батуті. Це просто зачаровуєшся, коли дивишся. Це напружена боротьба у секторі у легкоатлетів. Тож Проценка, це ціле дійство театральне, коли спортсмени насамперед змагаються із собою, із своїми психологічними моментами, переставляючи планку по правилах. І от це дуже класно. Це дійсно найголовніший для мене це Стас Ковальов і його напарник Ігор Хмаров. Двічі парні чоловічі вони будуть змагатися на каналі в Токіо і будемо переживати їхнім можливостям досягти тої мети, заради якої вони поїхали. А маленьким херсонцям треба побажати займатися просто спортом. Обов'язково, і батькам треба розуміти, що активна людина виростає з того, яка і навчається, і займається фізкультурою, і ті тільки час покаже, наскільки треба углублюватися у спортивні ці спеціалізації. Тобто розвиток дитини сам підкаже, куди йти. Тому всім здоров'я і перемог. Вам дякую за розмову. Сьогодні ми говорили про розвиток спорту на Херсонщині, говорили про Олімпійські ігри. З вами була я, Лідія Григорєва. До зустрічі.